історичних прикрас. Загалом орієнтуюся на книжку пані Анастасії Марусик, яка збирала ці візерунки по Буковині старобайні. Їх можна поєднувати, створювати різноманітні, і вони будуть найоригінальніші ці силюнки, тому що вони будуть неповторні абсолютно. І відтворенням займаюся найближчі півроку, тобто це поки що ще небагато робіт, але в майбутньому їх буде більше. Представтесь, будь ласка. Наталя Татарінова, місто Чернівці. Дякую.